У Львові депутати обласної та міської рад цього тижня прийняли звернення до чиновників у столиці, аби ті ухвалили рішення про повну економічну блокаду терористів. В Україні вперше цього року відзначили День добровольця, а у Львові знімають кіно про Данила Галицького. Це, з-поміж іншого, далі у програмі. Ми аналізуємо висновки, робите ви. В ефірі про тиждень. Вечір добрий. Від Харкова до Львова затримання учасників блокади викликало хвилю протестів в Україні. Через звістку про знищення редуту блокади проти торгівлі з окупованим Донбасом, обласними центрами України прокотилися акції протесту. Всі вони були мирного характеру. Одна із таких відбулася цього тижня під стінами обласної ради у Львові. Активісти висловили підтримку рішень РНБО про запровадження транспортної блокади і зазначили, що ці рішення могли би бути ухвалені набагато раніше. Цього тижня на позачерговій сесії зібрались і міські, і обласні обранці. Рішення чула Ірина Качмарик. Нічне засідання. На початку цього тижня львівські активісти зустрілися із керівництвом області та представниками правоохоронних відомств. Вимагали звільнити учасників торгівельної блокади із ОРДЛО. Був створений штаб підтримки затриманих. Це не штаб підтримку блокади, тому який вже існує паралельно. Ми не будемо мати наслідки цих дій, хто буде покараний, що це було, хто віддав наказ, чи це може повторятися. Тобто ми хочемо, щоб таке більше не повторялося раз, і ми хочемо знати, хто винен, хто віддав наказ, і кому це була потрібна провокація, яка, підкреслюю, відбулася напередодні Дня добровольця. Тобто ці люди знали, що якщо буде розгін, яку він буде мати відголос, розголос, як він зустрінеться з людьми. До активістів долучилися і міські обранці. Вони зібралися на позачергову сесію. Депутати ратуші підтримують ініціативу добровольчих рухів, які ініціювали торгівельну блокаду та вимагають, аби Верховна Рада ухвалила рішення про повну економічну блокаду російських терористів на тимчасово окупованих територіях ОРДЛО. Ми вимагаємо, перше, термінове прийняття закону Верховної Ради України про статус окупованих територій, закриття кримінальних проваджень щодо незаконного затримання учасників блокади, негайно винести на розгляд Верховної Ради України питання про звільнення міністра МВС Арсена Авакова, звільнити із займаної посади заступника голови Національної поліції Амброськіна, звільнити з займаної посади першого заступника голови СБУ, керівника антитерористичного центру при СБУ Малікова. Негайно заборонити торгівлю з окупованими територіями. Підтримали таке рішення і громадські активісти, які із мирним пікетом прийшли до депутатів обласної ради. Тепер же головне, на думку мітингувальників, встановити жорсткий громадський контроль над тим, як силовики виконуватимуть ці рішення. Щоб було справедливе покарання тих осіб, які вчинили злочин проти України, хто торгував товарами, які йшли з окупованої території. Ми хочемо знати імена, ми хочемо знати, щоб винні були покарані. Львівська обласна рада також прийняла рішення щодо ситуації, яка склалася навколо блокування тимчасово окупованих територій. За нього проголосувало 66 обласних обранців. В цілому звернення акцентовано на підтримці рішення Ради нацбезпеки і оборони. Заклик є до того, щоб всі урядові документи і всі документи, які стосуються дуже такої складної теми, яка називається лінія розмежування, поведінка з окупованими територіями, поведінка на прилеглих територіях, уряд провів відповідну відповідність. Обласні обранці звернулися до керівництва держави з вимогою покарати винних за силовий розгін блокувальників, негайно звільнити усіх українських полонених, прийняти закон про окуповані території. Також, зважаючи на рішення РНБО про призупинення торгівлі з окупованими територіями, Львівська облрада вимагає створити комісію з перевірки товарів, які постачаються в ОРДЛО, а також заборонити торгівлю з окупованими територіями на законодавчому рівні та розірвати економічні стосунки із Росією. Якщо жоден мешканець Львівщини не буде купляти російські товари, якщо жоден мешканець Львівщини не буде спокушатися на красиві російські обгортки, тоді жодна копійка не попаде в бюджет Російської Федерації і жоден підприємець, який би він настрої не переслідував, ніколи не привезе сюди жодного російського товару. Нагадаю, цього тижня Рада національної безпеки і оборони України, враховуючи захоплення українських підприємств та загострення безпекової ситуації в зоні АТО, прийняла рішення припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення та ухвалити рішення тимчасової повної зупинки транспортного сполучення із окупованою територією. Наша мета очевидна – відновлення територіальної цілісності України політико-дипломатичним шляхом, реінтеграція неконтрольованих територій до складу
української держави, воз'єднання їхніх мешканців з українською родиною. Це все те, що ми називаємо поверненням Донбасу в Україну і України на Донбас. Це те, що покладено в основу нашої державної політики. Це те, за що віддають життя і проливають кров наші воїни. Це те, що підтримує переважна більшість українців і міжнародна спільнота. Ірина Качмарик, про той же день. Цього року в Україні вперше відзначили День добровольця – 14 березня. Хоча цей феномен здавна притаманний нашому народу. Один із перших доказів – Запорізька Січ, потім – Легіон Січових Стрільців. І таких прикладів в історії безліч. Але найновіший – це Революція Гідності та початок збройних дій на сході країни, коли тисячі звичайних українців, кинувши власні справи, навчання, роботу, бізнес, родини, спочатку пішли на майдани країни, а потім зі зброєю в руках першими протистояли озброєні до зубів російській армії. Українські добровольці стали гордістю нашого народу. Хоча й сьогодні в нашому законодавстві поняття «доброволець» та «добровольче формування» і досі відсутнє. Кіборг Кобра на передовій з початку війни поїхав туди одразу з Майдану. За професією медик. У Донецькому аеропорту він не лише рятував життя своїм побратимам, але й брав у руки зброю, аби захищати незалежність нашої держави. Коли вже прибув в самий старий термінал, я зрозумів, що там не дуже в них було медиків, і я взяв на себе, скажімо так, відповідальність бути медиком. Були поранені, я витягував поранених, не було поранених, то я ганявся за танком. Цього року День добровольця відзначають вперше, бійці радіють, що їх нарешті визнали. Владі дякую хоч за це, що принаймні хоч признали. Раз признали, значить якось порахували. Тому що, в принципі, війну і агресора зупинив дух Майдану, це тобто добровольчі батальйони. Не було б цього, не було б те, що скрив. Спочатку пішли навіть не регулярні війська, а добровольці, які з Майдану пішли до селища Нові Петровці на добровольній основі. Їх ніхто не примушував. Із початком неоголошеної війни на Сході в Україні зафіксували рекордну явку у військкомати. Люди не чекали повісток та приходили самі. Чоловіки і жінки самоорганізовувалися в батальйони і вирушали на фронт. Саме завдяки добровольцям та їхній мужності та відданості тоді вдалося зупинити російського агресора. Справжні герої взяли в руки зброю, не задумуючись ні про що, ціною свого життя, свого здоров'я, з вірою, великою вірою в Бога і з великою любові до України, власне, стала на захист нашого суверенітету і територіальної цінності. У Львові на честь добровольців відбувся благодійний концерт. До Львівської філармонії запросили бійців добровольчих батальйонів та їхні сім'ї, а також вшанували пам'ять уже полеглих героїв. Тішуся як волонтер за тих хлопців, котрі є в залі, бо боротьба продовжується. Нам ще дуже багато треба разом зробити для перемоги. Окрім того, українських добровольців привітали й флешмобом на головному залізничному вокзалі. Пісня, власне, це марш, який написаний ще в 1932 році. От на музику, на жаль, невідомого автора, а слова повстанця Української Галицької армії Олеся Бабія. Його вважали всі, вважають по сьогодення як гімн організації українських націоналістів. Такі акції відбулися й у інших обласних центрах. Радіють флешмобу й пасажири, що чекають на потяги. Дуже гарно те, що подивитися, то дійсно, дійсно красиво для нас, для старшого покоління. Свято таке підношення духу життєвого, будемо говорити, що ми, армія наша існує, що все буде добре. Молодці хлопці, гарно заспівали, хотілося плакати. На Львівщині сьогодні добровольцями визнано майже сотню осіб, що захищали Україну на передовій. Ми вже провели 8-е засідання комісії, вже маємо 90 осіб добровольців визнаних. Так прогнозуємо, що буде близько 300. Принаймні, з тих розмов, які ми проводимо з добробатами, з добровольчими батальйонами, я закликаю подавати документи, подавати заяви. Ми дуже швидко їх розглядаємо. Українські добровольці стали гордістю нашого народу. Загалом у воєнному конфлікті на сході України брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Проте у чинному законодавстві поняття «доброволець» і досі відсутнє. Ольга Тимуляк та Анастасія Бахур. Про тиждень.
Минуло вже півроку, як у Чернівцях зник львівський волонтер. Петра Кондрака викрали ще 12 жовтня. Та досі ніхто не знає, куди зник чоловік. Родина та друзі Петра запевняють, до викрадення причепні працівники поліції Львівщини. Яка причина злочину – не знають. Жодна правоохоронна структура не підтверджує факту затримання львів'янина. Близькі Петра уже неодноразово оббивали пороги різних інстанцій, аби зрушити розслідування з місця та добитись справедливості. Навіть звертались до президента, але поки безрезультатно. Про деталі справи розповість Анастасія Бахур. Трапилося викрадення Петра біля чернівецького готелю на автостоянці. За словами очевидців, було дві автівки і кілька людей в зеленій формі зі зброєю. Викрадачі накинулись на чоловіка, почали його бити та затягувати в автомобіль. Очевидцям подій вони представились як працівники Служби безпеки України. Насправді це є справа честі, наприклад, для СБУ. Знайти тих людей, які себе називали співробітниками СБУ і вчинили цей злочин. Це однозначно злочин, викрадення людини, тому що немає ніяких постанов про арешт, немає ніяких інших документів правомірних, які би були підставою для затримання людини. За фактом викрадення чернівецька поліція відкрила кримінальне провадження. Однак розслідування затягували. Все ж таки слідству стали відомі особи, причетні до злочину. Як стверджують активісти, це працівники Національної поліції Львівщини. У вказаному кримінальному провадженні поряд із іншим висунута слідча версія про те, що Кондрака Петра Петровича могли затримати як законно, так і незаконно співробітники правоохоронних органів та, зокрема, співробітники ГУНП у Львівській області. У обласній поліції цей факт заперечували. Родині Петра повідомили, що їм нічого не відомо про його викрадення. Однак підтвердили факт, що львівські правоохоронці таки перебували тоді у Чернівцях, але з якою метою – невідомо. І прокуратура області Львівської, і поліція, очільники Львівського обласного управління поліції давали відповідь мені, що їм нічого не відомо щодо причетності їхніх працівників до викрадення Петра, а також невідома причина викрадення. Петро Кондрак більше 2 років возив допомогу бійцям у зону АТО. Він був активним учасником Революції Гідності. 20 лютого чоловік отримав кульове поранення на Майдані. Він включився в допомогу воїнам АТО, збирав допомогу, речі, ліки, приймав сам участь в поїздці в зону бойових дій. Правоохоронці Чернівців передали справу у Генеральну прокуратуру України. Там перевіряють причетність до викрадення волонтера львівських та чернівецьких працівників поліції. Журналісти про тиждень надіслали офіційний запит у чернівецьку поліцію та Генпрокуратуру, аби таки дізнатися про матеріали справи. Зараз родина та друзі Петра просять лише одне – пришвидшити розслідування, аби все-таки знайти волонтера. Анастасія Бахур, про тиждень. Найбільший авіаперевізник дешевих перельотів «Ран-Ейр» почав продаж квитків з Києва та Львова. Польоти розпочнуться з жовтня. Зі Львова з'явилися рейси до Кракова, Вроцлава, Будапешта, Берліна, Ейндховена, Мюнхена і Лондона. Представити нові маршрути авіасполучень приїхали представники ірландського лоукосту та міністр інфраструктури України. Загалом Україна стала 34-ю країною у мережі компанії. Тому представники влади сподіваються, що збільшиться кількість туристів. Ми будемо рухатись від нуля до 500 000 пасажирів на рік. І це означає, що ми забезпечимо 380 нових робочих місць у Києві та у Львові. Коли розпочалася співпраця, направду вона була достатньо нелегкою. І тут щиро кажемо їм про те, що вони навчили нас згуртуватися, вибудувати правильний шлях роботи і, скажімо, чітко вибудувати свою лінію для одержання результату. Також у межах візиту Володимир Омелян цього тижня відвідав музей пошту та погасив марку, видану із зображенням палацу Бандінелі. Про інші події тижня далі в короткому огляді. Перші результати розслідування вибуху на шахті «Степова» оприлюднили. У день трагедії в копальні шахтарі працювали без необхідних дозволів. Про це під час брифінгу заявив міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко. А напередодні родини загиблих шахтарів, а також постраждалі від вибуху на шахті «Степова» отримали кошти від уряду. По 500 тисяч – сім'ї загиблих гірників. А також по 75 тисяч гривень виплатили потерпілим. Всього із державного бюджету на одноразові виплати скерували 5 млн 725 тисяч гривень. Невідомість поплюжили одразу 3 польські пам'ятники на Львівщині. Хулігани облили фарбою монумент на Вулецьких пагорбах у Львові, в селі Підкамінь та знову у гуті Панятський Бродівського району. Також біля міста Мостицька був затриманий автобус із людьми, які планували мітинг на пішому переході Шагині-Медика. Стосовно актів вандалізму, уже зареєстровані кримінальні провадження і триває слідство.
Найактивніші мешканці Львівщини отримують гроші. В обласній раді визначили 543 мікропроекти місцевих громад, які цьогоріч отримують співфінансування із обласного бюджету. Найбільше місцеві мешканці хочуть удосконалити заклади освіти, охорони здоров'я, народні доми та встановити вуличне освітлення. Загалом з обласного бюджету на конкурс виділено 60 мільйонів гривень. У Львівській області відкрили швейний цех на базі підприємства з виготовлення заготовок для меблів. Він працюватиме на давальницькій сировині, тобто її поставлятимуть з Польщі. Тут швеї виготовлятимуть чохли для м'яких меблів і відправлятимуть готовий виріб назад. У новому цеху працюють 45 швачок у дві зміни. Середньомісячна заробітна плата більше 6 тисяч гривень. Військова прокуратура Львівського гарнізону затримала на гарячому начальника Львівського СІЗО. Посадовець вимагав 54 тисячі гривень за довідку, яка підтверджувала, що обвинувачений не може перебувати під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади. Затриманий працював в пенітенціарній службі 20 років. У Львові реорганізовують фтизіопульмонологічну службу. На відкритому аукціоні планують продати приміщення трьох амбулаторій, а виручені кошти скерувати на розвиток галузі. Серед переваг реорганізації називають створення комфортних та безпечних умов для пацієнтів та медперсоналу, економію коштів на отримання приміщення амбулаторії. Ще після аукціону планують закупити новітні обладнання. Одне із найбільш завантажених перехрестів у Львові переоблаштують. На перетині вулиць Тріска Наукова вже наступного року обіцяють регульоване кільце. Розробники проекту запевняють, що така розв'язка буде оптимальним рішенням для водіїв, велосипедистів та пішоходів. До слова, такий вид розвантаження перехрестя популярний у Європі, зокрема у Польщі. А от у Львові це буде перше кільце із світлофорами. Великдень разом. Всіх небайдужих львів'ян закликають прийняти на Великдень у свої домівки гостей. У межах акції студенти з різних куточків України приїжджають до Львова на 4 дні, щоб дізнатися про пасхальні традиції Галичини. Цього року організатори сподіваються зустріти 150 людей. Небайдужі львівські родини приймуть їх у себе, деяким нададуть гуртожитки. Така акція відбувається вже в 7-й, покликана зібрати молодь з різних куточків України та поділитися своїми традиціями святкування. Перші янголи добра благодійної України 2016 знайшли своїх власників у Львові. В межах національного конкурсу благодійності відзначили меценатів на регіональному рівні. Сезон нагороджень переможців розпочався саме з Галичини. Благодійна Львівщина саме під таким гаслом в оперному театрі нагородили спеціальними статуетками та дипломами людей чи організації, які впродовж минулого року допомагали та підтримували тих, хто цього потребує. ТРК Львів теж отримав свою відзнаку як канал, який пропагує та підтримує благодійність Львівщини на регіональному медіаринку. Сезон відкрито. У Біберському лісгоспі посадили мудрину. В народі її називають «негний дерево», бо речі з цієї деревини вважаються вічними. Завдяки міцності і стійкості до вологи вони не гниють і служать століттями. Лісівники ж розповідають, що мудрина – незвичайне дерево. Воно хоч і є хвойним родини соснових, проте, на відміну від родичів, восени поводиться по-особливому. Хвоя мудрини забарвлюється у золотистий колір і опадає, а вже навесні дерево вкривається молодою зеленню. Цього року у Біберському лісництві до висадки долучили і школярів, аби ті знали, що це нелегка робота і вміли цінувати ліси. Докладніше – далі журналісти про тижня. Ліс – легені землі. Саме такої думки працівники Біберського лісгоспу. На ось цій території сьогодні вони посадили мудрину, адже впевнені, це дерево є найпрактичніших з усіх, адже його можна зрізати вже 50 років, порівняно із іншими видами дерев. З посмішками та завзяттям лісники саджають дерева. Кажуть, природа та свіже повітря – це найбільше, чого зараз потребують люди, тому тільки раді старатись. Директор Біберського лісгоспу розповідає, перед тим, як виконати планові роботи по саджанню дерев, на початку створюють проекти і вже потім працюють за схемою, адже завдяки цьому легше та швидше функціонувати. На цей 2017 рік у нас заплановано 51 гектар посадки лісових культур. На сьогоднішній день ми вже 37 посадили, це є 75% фактично, от, власне, тому що погода десь трошки сприяє і власне, стараємося в короткі, стислі агротехнічні строки провести цю посадку. Бо зараз дуже волога ґрунту є, невисока ще температура і власне, дуже добре для приживлення наших лісових культур. Плануємо десь до середи четверга слідуючого тижня закінчити власне всю посадку лісових культур по всіх лісництвах. І паралельно, крім посадки, ми займаємося доповненням лісових культур, які були посаджені минулими роками. До такого дійства ніколи не буває байдужа і місцева влада. Кожного року вони допомагають лісникам та долучаються до різних акцій. Зізнаються, завжди готові прийти на допомогу. Була б тільки причина. Це в мене вже не перша така акція «Посади дерево», тому що вже від 2006 року, працюючи на різних посадах, я практично кожного року беру участь в таких акціях. І це приємно, що нас залучають, тому що
це є нагода щось зробити добре для наших наступних поколінь. Хтось для нас посадив, комусь ми посадимо. Справжній скарб колективу – пан Мирослав. У лісгоспі він працює вже 40 років, знає безліч видів дерев та їх особливу характеристику. Розповідає, цього разу обрали для осадження модрину, саме тому, що взимку з неї можна збирати насіння і використовувати для посіву. Каже, таким чином зекономлять чималі гроші. На сьогоднішній день, враховуючи, що смерекові насадження і соснові насадження, вони всихають. Крім цього, це не є ареал їхнього розповсюдження. Ми культивуємо модрину європейську. Щороку ми заготовляємо порядку 2-3 тонн оцих шишок, які в мене є. Ті шишки, які ми заготовляємо, ми переробляємо на насінневому центрі в Брюховичах і подальшому отримане насіння забираємо назад і висіваємо в наших теплицях з метою, як кажуть, подальшого висадження цього посадкового матеріалу. Ми хочемо, як кажуть, популяризувати свою роботу і показати, що лісівники не тільки рубають і нищують ліс, але, як кажуть, його відновлюють. Крім того, всього лісгоспу є свої теплиці у всіх структурах. Тут вони вирощують дерева для майбутньої посадки. У нас основна посадка лісових культур в основному. Тепер ми тільки займаємося, плануємо до 1 квітня завершити всі лісокультурні роботи, а посадку, суто посадку, ми кінчаємо цього тижня. Посадимо ми цього року, мали садити план 18,6 гектара. Теплота та щирість працівників лісгоспу приваблює школярів. Христина вчиться в 10 класі. Сюди дівчина приходить чи не кожного дня. Каже, лісництво зацікавило її не на жарт. Вона навіть задумалась над тим, щоб назавжди пов'язати своє життя із таким видом праці. Нам розповідає, як правильно садити саджаниці, ялини, щоб з нього виросло красиве дерево. Тут є спеціальні розчин, де збираються багато саджанців ялинки, і ми їх висаджуємо в землю, роблячи при цьому великої такої глибини дирки, щоб можна було запхати саме корінь цієї ялинки в землю. Богдан робить таку ямку, і ми запихаємо так, щоб корінчик був у землі, а лише верх ялинки залишався над землею. Наше шкільне лісництво вже працює, співпрацює з лісовим господарством 10 років. Дітям дуже цікаво. Ми допомагаємо, починаючи від збору насіння, висаджуємо саджанці, допомагаємо посадці лісу. Ну і крім того, працівники лісового господарства проводять різного роду навчання з дітьми. Варто зазначити, за словами науковців, дерево може сильно впливати на фізичний та емоційний стан людини, тому потрібно плекати та берегти природу. Також нагадаю, щороку в третю суботу квітня Україна відзначає День довкілля. Оксана Шевирюк, про тиждень. Масові бої і максимальне наближення до історичної епохи. У Львові знімають перший історичний бойовик про короля Данила Галицького. За роботу взявся львівський режисер Тарас Химич. Тізер до фільму вже можна знайти в просторах інтернету. У центрі сюжету буде не тільки постать короля Данила Галицького, але й образ імперії, якою він керував. Атмосферу обіцяють відтворити з якомога більшою історичною точністю, з ефектними сценами. За словами режисера, локації для зйомок відповідатимуть місцям історичних подій. Прем'єру короля Данила творці обіцяють вже наступного року. А подробиці стрічки цього тижня з'ясовувала Оксана Шевирюк. Тарас вже знімав документальні фільми, історичні хроніки, а недавно представив свій перший художній фільм «Жива», знятий на основі реальних подій про долі бійців УПА. Тепер режисер оголосив про новий фільм в жанрі екшн-бойовик і навіть встиг зняти меншу частину. Розповідає, над фільмом працює та сама знімальна група, яка виробляла стрічку «Жива». Каже, у фільмі «Король Данило» глядачі побачать головного героя в новому, сучасному світлі. Я хочу просто наблизити того героя до нашого часу, наблизити його, зробити його більш таким зрозумілим для сучасності. Тобто, чим керувався, хто такий був король Данило і чому саме так, чому він так називається. І що це за особа? Трошки якби відкрити завісу, хто ж та ким він міг бути, не просто там з літописів, ким він міг бути як людина, що він міг зробити помилки, він міг бути навіть дещо жорстоким, дещо мусив іти на компроміс зі совістю, і далі. Тобто він постійно боровся всередині, щоб зберегти державу. Тобто люди мають це відчути. Тобто це буде цікаво з тої точки зору. Акторів для фільму режисер ще не знайшов. Каже, при виборі буде дуже прискіпливий і навіть жартує. Якщо виконавець уміло зіграє смерть, одразу візьме його виконувати головну роль. Проте
проте зізнається, не менш важливими є й інші якості. Актори, в першу чергу, мають поділяти якісь, якісь щось порівняно з цією землею мають мати. Тобто вони не можуть бути іноземцями, чи вони не можуть бути десь зовсім з іншого регіону, зовсім віддаленого. Так? І інше, звичайно, зовнішність, тому що ми орієнтуємося на молодь. Тому буде цікава зовнішність людей. І головний актор обов'язково має бути принциповою людиною. Він не просто може бути актором, який може виконати будь-яку роль. Він має знати, чому він вибраний для Данила Галицького. Наразі творці стрічки закликають всіх небайдужих допомогти фінансово, адже такий масштабний фільм потребує чималих затрат. Фінансово, насправді, ми відкриті до будь-яких пропозицій і, як завжди, ми вклали частину своїх коштів. Ось, але сподіваємося, що знайдуться ще люди і меценати, нам телефонують, які підтримують нас. І є ще така одна ситуація, дуже цікаво, нам пише звичайний простий люд, український народ, який дуже переживає за українське кіно. Ось пишуть, чим нам можна допомогти, тому ми відкрили рахунок. Скоро ми його виставимо в інтернет, тому кожен може долучитись до народного кіно і зробити свій невеличкий внесок, хто скільки може. Прем'єру «Корля Данила» її творці обіцяють вже у 2018 році. Оксана Шеверюк, «Про тиждень». Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше. Адже знаємо усе про тиждень. Любові вам, світлих та сонячних вихідних. Дякую, що з нами. До зустрічі. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».